вас. Доброго дня. Пане Руслане. До великої політики – це робота у бізнесі, а бізнес – це робота за своїми певними правилами, на відміну від найвищого законодавчого органу країни. Швидко призвичаєлось? Швидко призвичаєлося, тому що великий бізнес чи середній бізнес – це теж велика команда. І коли працюєш по законам та за правилами, ну, призвичається дуже легко. Тому велика і гарна команда у Верховній Раді, яка допомогла у цьому, і я дуже рад, що потрапив у Верховну Раду. Я боюсь, що ви все розкажете. Давайте залишимо для студії. Добре. Саме про цей аспект. Добре. Проходьте, сідайте. Дякую. Депутат України Руслан Горбенко. Сьогодні у нас в гостях в програмі «Одковення». Вітаю вас, шановні телеглядачі, і мої вітання, і шанування вам, пане Руслане. Доброго дня, пані Галіна. У минулому ви бізнесмен. Напевно ж, наразі передали свій бізнес управління. Про це ми скажемо згодом. Власник шинного бізнесу, так? Все правильно я кажу? Все правильно. Кандидат економічних наук. До цього була юність, дитинство, школа, вищий навчальний заклад, захист дисертації, була місцева політика на Луганщині. І ось зараз переді мною народний депутат України, який представляє «Слугу народу» і здебільшого Луганщину. Для вас, ну, як молодого політика, це вже певні підсумки, щоправда, проміжні. Як ви для себе це визначаєте? Стільки пройдено, стільки зроблено. Дякую, пані Галіна, за запрошення. Я буду спілкуватися російською, щоб наше відкровення було дійсно відкровення. Буде цікаве моїм виборцям на Луганщині. Ну, приймається ваша пропозиція, дякую. Але скажіть для початку, мову ж українською чите? А як же, законодавча праця тільки на українській. Вимагаєш? Ну як, тільки політик не знає державної мови? Тільки на державної мові. І от, якщо аналізувати, як ви говорите, віхи житті, то, ну, мені 41, і очень для мужчини, там, возраст 40+, он уже дает возможность посмотреть назад, что произошло в твоей жизни. Скажу откровенно, что я доволен. Невзирая на все испытания, которые я пережил, пережила моя семья, я считаю, что мы, конечно, я по жизни максималист, и, может быть, мы достигли не самых высоких высот, но я считаю, что я доволен, что жизнь мне дала возможность быть и народным депутатом, и остаться где-то даже и в живых после начала войны, и потому что мои знакомые, к сожалению, в 2014 году погибли от мародеров, которые орудовали на Луганщине, поэтому спасибо и маме, и папе. І ви сказали про випробування, ті, які пережили ви і ваша родина. І передусім мається на увазі ті події, які сьогодні на сході України. Так, так. Агресія Російської Федерації, це всім звісно, що трапилося у 2014-2015 роках. Ну, про це ви розкажете, про цей етап в вашому житті, про ті законодавчі напрацювання ваші, які є і над якими ви працюєте, аби поліпшити ситуацію, бо багато залежить і від народних депутатів України. Але я пропоную розпочати от наше таке телевізійне знайомство, наші откровення саме з першої стрічки вашої біографії. Угу. А там значиться, що ви народилися в Німеччині. Це що, батьки були військові?
Да, в западной группе войск это Восточная Германия, ГДР. И неся службу солдатам, он занимался спортом и числился в спортроте, выступал за армию. И после того, как срок службы его подошел к концу, ему предложили остаться на сверхсрочно и поступить в школу прапорщиков. Но необходимо было жениться. Вот. И в 78 году, в декабре месяце, он возвращается из ГДР, знакомится с моей мамой, и это происходит очень быстро. Конфетно-букетный период длился там 2 или 3 недели. Це при тому, що маму не знав до цього? Маму не знав, познакомила папу з мамою, це тетя моєго отця. Мама працювала швеєю в цехі, яку руководила якраз теж моя родственниця, бабушка, тетя моєго отця. Коли він прийшов в цей швейний цех, він звернув увагу на маму, і от вони познайомилися. І спустя 2-3 тижні вже була свадьба, і він повернувся обратно на сверхсрочну службу в ГДР. Ну, а там недовго треба було чекати, з'явився спустя 1,5 роки я. Руслан Горбенко. Руслан Горбенко. Нинішній народний депутат України 9-го скликання, який сьогодні є гостем нашого ефіру. Так. А я у батька один син? Є молодша сестра Наташа. От, вона теж народжена там в Німеччині? Ні, якраз от в 82-му году батьки повернулися з Німеччини на Луганщину, місто Ворошиловград. І в 83-му году народилася моя сестра Наталія. Але наскільки я зрозуміла, що ваші батьки, вони двічі були в Німеччині, приїздили так і на Луганщину, так? Так і було. І на свою малу батьківщину і знову поверталися на службу. Да, в 88-му году отца призвали в Афганістан, но якраз конфлікт в Афганістані підходив до кінця, а если призвали куда-то военнослужащего, то ему необходимо было в любом случае куда-то выехать. Вот. И был выбор или в Польшу, или в Венгрию, или обратно в Германию. И так сталося, что в тот же город, там, где я родился, отец вернулся в 88 году, когда по истечении полугода ему выделили служебную квартиру, через полгода он забрал нас уже более взрослых, понимающих, куда мы едем. И, конечно, я для себя считаю, что то время, которое мы провели с родителями, я с сестрой в ГДР, в Восточной Германии, это, наверное, самое счастливое детство, которое у меня было, потому что потом по приезду, наверное, его больше оно уже закончилось. И оцей найсвітліший шлях у вашому житті – школа. Розпочався там, у Німеччині? Я переїхав в Німеччину вже в 5 клас. І ті, які народжені в 79-му році, вони перепрыгнули з 3-го в 5 клас. Тобто в 4-му класі ми не вчилися. І вже більш осознанно, мабуть, це середня школа. І я вже побачив і те преимущества, которые мы там получили, так как в западную группу войск пытались попасть самые лучшие учителя, и, к примеру, там профессор математики, математических наук, вот, он преподавал нам просто там, пятиклассникам, шестиклассникам математику. Русскоязычная школа, она располагалась в замке какого-то немецкого барона или графа 19 века, и, ну, конечно, впечатление было, ну, неимоверно. Внутри было все по-советски, вот, а снаружи все-таки вот архитектура осталась такая вот помпезная, в стиле барокко. Ну, до сих пор вот эта школа, наверное, вот воспоминание самое яркое, которое было. Еще было очень модно тогда, когда служили дети в западной группе войск, изучать немецкий язык. Вот. И как раз я же хотела спитать, мову каким чином? Для вот так на рівні спілкування, да, між собою? Да, на рівні спілкування і в побуті, коли ви йдете в парк, или в зоопарк, или даже в магазин, ну, необходимо знати було немецкий язык, и здесь хочешь не хочешь, а заговоришь. Вот. А тут плюс еще с 5 класса начиналось изучение иностранных языков, и меня знакомые родители забрала
в английский класс. И я со слезами уходил в клас німецької мови, тому що я народився у Німеччині. А скільки треба часу, щоб ви заговорили українською? Ви ж працюєте, сказали, в цьому напрямку? Працюю. Бачите, от німецька без проблем. І розмовляю українською, але для того, щоб більш швидше і відкровенніше розповідати про своє дитинство, ну, мені краще все ж свою рідну мову, тому що... Мову, якою ви думаєте? Да, мову, якою я думаю, і я не вчив українську мову до 8 класу, тому що всі діти військовослужбовців у Німеччині, вони вивчали тільки російську чи якусь там іноземну мову. Мама ваша теж військовослужбовець? Ну, так сталося, що у її кар'єрі є така відмітка, 3 роки вона працювала прапорщиком завскладу матеріально-технічного забезпечення. А у вас не було бажання піти шляхом ваших батьків, піти на військову службу? Ну, это у всех детей, и я должен был учиться в Суворовском училище. Я пам'ятаю, я перепрошую, пане Руслане, що в ті часи навіть кожна дівчина мріяла вийти заміж за офіцера. Служба в армії, вона була достатньо престижна, і платили достатньо хороші гроші і в совєтські времена. Очень було престижно теж туди їздити, в ці такі 5-літні командировки. Ну і по плану, как бы, отець где-то до 5-го, до 7-го класу, наверное, точно мені говорив, що там от пойдеш в Суворовське училище міста Києва. Ну, поэтому я був готов, і необхідно було фізично бути підготовленим, і знання іноземної мови. І все ж таки, що вплинуло на ваш вибір, що ви закінчили Східноєвропейський університет і маєте фах економіста? Так, наверное, все поменялось, когда в 93-м году началось вывод советских войск. Когда приехали сюда, это уже была незалежная Украина. Да, и... Хоча у батьків, напевно, був інший вибір, да, окрім України. Да, військовий гарнізон, у якому служив батько, він базувався десь у Російській Федерації. Але батько вибрав рідну Луганщину, тому що всі родичі проживають у батька. Це село Грибоваха, а у мати це місто Ровеньки. Шахтарське місто. Дуже сумували сумували за рідними та батьківщиною. Ми повернулися у місто, вже було не Ворошиловград, а місто Луганськ. Тобто перейменували обратно на Луганськ. А як ви адаптувалися, я маю на увазі, той шкільний період? Пам'ятаю, що я радувався, що треба йти було в школу, тому що не треба було, ну, правильно, наверное, там работать, потому что каждую субботу и воскресенье, как бы, я помогал родителям, и такая помощь была достаточно, ну, серьезная. Необходимо было там каждое утро вставать, точнее, каждый выходной вставать там в 6 утра и ехать на рынок, потому что так стало все, что после того, как мы покинули Германию, отец начал заниматься бушными шинами, и первую грузовую машину, которую он пригнал, она была заполнена, загружена именно легковыми бушными шинами. Вот с этого момента, наверное, и закончилось мое детство, потому что для меня было, наверное, ну, большим удовольствием учиться, но не так рано вставать, и так приходилось фізично працювати. І тобто на той час, а це було вам 13 років, ви вже добре розумілися в радіусах, у протекторах? Ну, разом з батьком все вивчали. То я мав думку, що щось таке... Як вдягнути, в яку шину вдягнути «Жигулі», в яку «Волгу»? 100%. Прийшлося розбиратися, да, і вже в 98-му году я повністю займався асортиментною політикою на такому малому підприємстві, яку ми який очолив батько, а я йому допомагав. Ну, я так і зрозуміла, що і звідси бере свій початок ідея так, шинного бізнесу, так, яким ви займалися до приходу
у велику політику, Верховну Раду України. Ви знайшли вже з 13 років свою нішу, де могли досягнути такого економічно-фінансового зростання свого особистого, своєї родини. Ви досить рано почали займатися бізнесом, ну, подумала собі, напевно, ще коли були студентом. Так. Але на той час ви вже були таким зрілим бізнесменом, так? Так. Коли я був студентом, вже бізнесмени з Києва прилітали на літаках, ну, на рейсовому літаку до Луганщини, купували товар і потім сідали на фуру та їхали з Луганщини до Києва вже з шинами. Тому що вже гуртовий бізнес такий, ну, набрав швидкість, да, швидкість набирав. І все ж таки, повертаючись до школи, який ви були? Хлопець, школяр, тихоня, розбишака, чи отакий школяр, який сидів на середній парті і казав, я нікого не чіпаю і мене не чіпайте? Я попав в клас отличників, і за півгода мене дуже сильно как бы, так підтягнули по знаниям і математика, і хімія. І, вот. Я дуже сильно увлікався історією. Ну, и переехав в Луганск уже, я вот такой уровень отличника старался сохранить, и мне нравилось. Я много читал, очень активно начал изучать украинский язык, английский язык. По 11 олимпиад в год я ходил вот от школы. Меня тобто ви гідно представляли школу, да, на олімпіадах? Да, перше місце по німецькому, звісно, було. Здесь, ну, зрозуміло. Да, 9, 10, 11 клас. Третє місце було в області по німецькому. Школа була з відзнакою? Да, да, золота медаль. Магістр, східноєвропейський університет з відзнакою? Это, а як же? І в 96-му году, коли я закінчив школу, був вибір. И я уже где-то с 9 класса мечтал стать дипломатом, зная немецкий и английскую мову. Вот. Но придя на вступительные экзамены в КИМО, я, конечно, вот тогда я четко стал более взрослее, потому что я увидел, что те ребята, которые там выходили с пятерками, вот это был только один кабинет, а те, которые ребята там действительно по знаниям отвечали, это был уже другой кабинет. Вот. И тогда, конечно, это так очень сильно отрезвило меня по жизни, что все-таки надо жить не мечтами, а именно работой. И вы вот... из какого кабинета выходили? Там, где... За... Зі знаннями выходили? Там, где мне... Победителю олимпиады там города и третье место по области мне поставили четверку по истории. Вот, поэтому вот я с этого кабинета вышел, и я понял, а там, так как уже автомат при поступлении не получался, то я поехал поступать в Киевскую академию СБУ, чтобы тоже работать при посольствах, военном атташе. Вот. Но там мне тоже все рассказали. Да, тоже рассказали, что у прапорщика точно не может быть сын на такой же должности, как сын генерала. Поэтому тоже очень быстро пришлось повзрослеть и поступить в Східноукраїнський університет имени Даля, місто Луганськ, на маркетинг, потому что на МЕО теж треба було якісь там грошенята та дати. Як ви от переживали тоді в цьому молодому віці оцю образу, оцю несправедливість? Ну, на самом деле... Чи ви так махнули рукою? Нет, нет, спасибо родителям. Они как бы поддержали меня. И на самом деле там поступление в КИМО стоило, оказывается, по тем временам это 15 000 долларов, а в Луганске это 5 трехкомнатных квартир.
Поэтому они как бы сказали, что, ну, к сожалению, сюда нет, а вот в академию, Киевскую академию СБУ, как бы можно еще раз попробовать и только поступить через год. Потому что в Киевскую академию СБУ я не прошел не по знаниям, а не прошел по здоровью из-за упавшего зрения, потому что там, активно 10-11 класс я готовился к вступительным экзаменам, это иноземная мова, это история, ну, в тому числі українська мова. Пане Руслане, ну я так розумію, що тоді ви студент, школяр, уже в останніх класах школи, були таким завидним хлопцем, завидним нареченим. Ну, мали вже свою копійку, оскільки працювали. Ну, коли в школі, то, мабуть, копійка не була точно нужна. А ну, уже... батьки ж давали кишеньково, ви ж їх заробляли? Ні, батьки, мабуть, не давали. На ринку, що заработаєш, мабуть, ну, на самом деле була можливість підзаработати на ринку і там щось кому-то розгрузити, загрузити якусь машину. Вот. І зашипувати колеса. Вот я там після університету, когда выполнял все задания, там, те, которые необходимо было, и работы, я вечером там, до 8, до 9 вечера вот, шиповал шину под заказ, потому что там продали, к примеру, там, 2-3 комплекта. Вот, ну... Поэтому, да, деньги были по поводу завидные, незавидные. Ну, наверное, уже по тем временам завидные были кто? У кого были автомобили. Вот, поэтому у меня где-то... А у вас только шины были? На всі види моделей. Помітьте, в ті времена не очень було престижно, тоді полстрани торгувала. І всі розуміли, який це труд на морозі, ну, якщо зимою. Хтось тут, да. Хтось за кордон їхав, щось везли, продавали, ну, поверталися. Такі були часи, на жаль. Да, ми говоримо, как бы, ті, які більш підприємчиві, більш дальнозоркі. А по мелочі, как бы, ну, на самом деле, не було престижно. І я так скажу, я навіть где-то там смущався, коли видел своїх одногрупників, торгую, займаюся бізнесом з отцом по вихідним. Вот. Ну, так сталося, що вже з другого курсу я їздив вже в другий город, в Донецьк. От, і там я нікого не зустрічав, і так більше з задоволенням у мене це вийшло. Ну і що? Робота, навчання, так. Успішне навчання, так. Бібліотеки. І що, ніяких дівчат? Ну, були дівчата, звісно, і дискотеки. Чи все було? От про оцей романтичний період ваших батьків ви сказали. Квітково-подарунково, цукерковий, яке можна бізнати. А от вас? Зі своєю дружиною познайомився на третьому курсі, на, якщо не ошибаюсь, на психології, а не, на страхуванні, да, на лекції по страхуванню. От. І на самом деле, ти от по поводу дружини, якоби, більше, ну, вважаю, що стеснительний був. Вот, и я обратил на него внимание еще где-то на втором курсе, и у меня все мои приятели знали, что вот я говорю, вот эта девочка или девушка, вот она... Не подходите, это моя. Да, да, вот она моя, я там полгода вот собирался и все-таки вот набрал воздуха в грудь и пошел знакомиться. Вот, и в принципе вот с третьего курса до сегодняшнего дня мы вместе. И нажили двое... Да, діток. Да, есть донька Саша в честь дедушки, есть сын Миша в честь прадедушки. Вот, поэтому у нас двое діточок. В вашому житті, як ви сказали, був непростий період і був таким випробуванням для всієї родини. Коли ви в 2014 році кинули все, що ви надбали, нажили там, у Луганську, і приїхали до Києва. Я... Це був стрес для родини. Дочці було всього лише 5 років, а сину 2 роки. Вони ще точно не розуміли. Для них это было какое-то путешествие. Вот мы приехали, и почему-то долго они не могли увидеть там ни бабушку, ни дедушку, ни другую бабушку, вот, ни своих братьев или друзей, с которыми они игрались. Вот. Ну, я считаю, что мы максимально смогли сделать так, чтобы они не почувствовали вот эту разницу от переезда. Но жена плакала через день.
Вот, потому что действительно было очень тяжело. Мы приехали в июне в Киев. Мне мой клиент, мой друг дал квартиру на 2-3 месяца временно, чтобы мы подобрали себе жилье. Но я тогда, на самом деле, до 16-го года мы жили такими ожиданиями, что вот сейчас все закончится, и мы вернемся. Вот. И это ожидание, скажу честно, очень сильно помогло в работе. Потому що коли живеш з вірою, так? З надією. Да, от зараз от тяжело. Це допомагає. Да, зараз тяжело, але от зараз там Мінськ-1, Мінськ-2, війна вже закінчилась, все, і поїзда пустили. Вот, оно все стане легче, но, к сожалению, легче не стало, но то время, которое не было потеряно, а мы плодотворно с коллективом фирмы восстанавливали здесь бизнес, оно дало серьезный результат, и на самом деле сейчас там компания занимает одно из лидирующих мест. Я читала, что вы в Киев приехали не лише своей семьей, а всей виробничей родиною. Около 30 семей. Да, около 30 семей работников переехало. Кто-то переехал отдельно, семьи остались на... Семьи, наверное, уехали к родственникам, потому что те условия... Вас выручили друзі, выручил ваш товариш. А як оті 37 сімей? Це ж ризик? Кинути насиджені місця і приїхати до столиці. Тут ситуація немножко другая. Тогда город Луганск можно было назвать, наверное, мертвым городом, и полумиллионное место, наверное, проживало максимум там 40-50 тысяч. То есть разъехались все, потому что там было дуже небезпечно. Вот. И многие мои работники, они отвезли свои семьи своим родственникам, у кого-то в России, у кого-то в Украине рядом. Вот. А сами приехали в місто Бориспіль и... Я скажу так, я до сих пор вспоминаю слова своего юриста, когда он говорит, что Руслан Александрович, я закончил университет Ярослава Мудрого в Харькове, а вы мне тут заставляете колеса разгружать. Я говорю, Леша, скоро будет легче. Ну так и стало. То есть, на самом деле все восприняли вот этот переезд и вот это событие на Луганщине, оно много сильно дало, когда именно коллективом мы переехали. Я скажу такую вещь, что та обида, которая, и не только моя, и моих и коллег, и моих земляков, и многие пошли служить в зону АТО, я для себя понимал, что у меня на той территории остались родственники, и я скажу такую вещь, что когда стреляют грады, точно не знаешь, куда он прилетит. Поэтому для меня был выбор все-таки тот коллектив, который я сюда привез, обеспечить его работой, зарплатой и жильем. Вот это, наверное, та задача, яку я перед собою поставив, і яку виконав. Але ж залишились в небезпеці ваші родичі і ваші батьки. Вони не захотіли переїжджати до Києва? І батьки дружини, і родичі дружини. Тут, скоріше всього, це зв'язано більше з возрастом людей. Да? Вот. І я точно розумію свого отця, який говорить, я тут прожив... всю свою сознательную жизнь, уже пенсионер, и точно он для себя морально покинуть свой дом, который он там построил, и те же братья и родственники, то есть он не смог, наверное, пойти на это, вот, и да, он остался там. Ми зустрічаємося. На сьогодні ви можете вільно контактувати з вашими батьками, з родичами? По скайпу, по зуму, або где-то там у Туреччині, вільно. Тобто можливість зустрітись десь на нейтральній території? Мама їздить к нам в гості постійно, ми з нею спілкуємося. А папа, більше спілкуємося где-то на віддіху. І у мене більше часу є, коли є відпуск.
вот, и уделить отцу. А так, как бы, в принципе, общаемся, как и все, наверное, сейчас с родичами с оккупованных территорий. Там, по скайпу. Але ж внуки ростуть. Да, скучают. Ну, так сталося. На самом деле и пошел в политику для того, чтобы как-то сдвинуть этот процесс с мертвой точки. Поэтому будем так, стараться. Так, ви вийшли вже на тему політики, і це правильно, це добре. Але ж бізнес. Ви залишили кому? Ви ж не маєте права займатися? Кому? В управління передали дружині? Своєму директору. Нет, на самом деле директор, который у меня работает 15 лет, и у нас очень доверительные отношения. На ЗК все проверила, договора передачи прав по управлению тоже проверила. Так что все згідно законодавства Украины. Але ж, до приходу у велику політику ви встигли попрацювати депутатом міської ради Луганська. Давайте про цей період. Ви почувалися комфортно у команді з колегами по партії? Партія регіонів. Рейтинг на виборах у Верховну Раду максимальний, по-моєму, на то время був там 34%. У 2010 году ситуація так сложилась, що, наверное, коли бізнес росте, то вже необхідно його було в тих реаліях, при тех президентах защищать. Вот. И для себя я там выбрал такую стратегию. Сначала там Мисская Рада, потом Областная Рада. И я уже в 2010 году точно знал, что я буду баллотироваться в Верховную Раду. Вот. В какой созыв, в какой период для себя еще точно дату не мог сказать. Мне уже предлагали в 2012 году идти. Я відмовився. Просто по причине тому, что, ну, наверное, партия регионов на самом деле, если взять самих членов и так, как и, наверное, и граждан, которые голосовали за эту партию, это действительно достойно была партия трудяг. Вот. И каждый шахтер, наверное, имел честь за нее проголосовать. Но, к сожалению, руководство партии, которое возглавила ее и возглавила страну, ну, привело нашу страну к плохому исходу. Вот, и, наверное, уже было понятно, что работать или быть в партии по их правилам точно уже было не по моим принципам. Поэтому я из партии вышел и точно об этом не жалею. И единственное, сожалею, что действительно была такая политическая сила, и ее просто она была потеряна. Вот, из-за вот этого надбалового керівництва и из-за, может, из жадібності, да, цього керівництва. От далі я хочу зачепитися за ваше одне слово. Ви сказали, що йшли в місцеву політику заради того, щоб зберегти, ну, захистити свій бізнес. Так само ж кажуть про тих людей, про тих політиків, які прийшли з бізнесу у Верховну Раду України, щоб лобіювати свої інтереси бізнесові. Що скажете ви з цього приводу? Ну, це захист бізнесу теж деякою мірою, але вже на вищому рівні. Смотрите, ну, защита бізнесу, наверное, це така предыдущих поколений була тенденція людей, які йшли в Верховну Раду. Зараз, наверное, в більшій степені це мінус для бізнесу. Вот он становится более публичным, под микроскопом его изучают, и я вижу такую тенденцию, что, ну, точно каденция депутата в Верховной Раде, она не допомагає ему ни у якому разі, тому що стільки органів слідкує за діяльністю та законодавчою діяльністю депутата, що, ну, точно це зараз не потрібно. Ну, і ми бачимо практику, що великі бізнесмени зараз не йдуть у політику, їм удобніше вирішувати свої питання через своїх посланців у великій політиці. Згідно законодавства. У мене таке мнення, що
правильно решать вопросы согласно законодательству, законно и честно. І так, аби не було головного болю. 100%. І на ваш бекграунд, і на ваш, на вас от, зарубіжні партнери будуть смотреть, ну, наверное, більше довірительно і мають з вами діла, от, коли ви працюєте і дійсно живете по таким правилам. Я якраз в цьому контексті стосовно захисту власного бізнесу, от такими засобами, засобами депутатства, згадала фразу одного із політологів, який свого часу казав, що для народних обранців, для народних депутатів, які вже заробили не один мільйон, для них депутатський статус важить значно менше, аніж статус бізнесмена. Що ви скажете з цього приводу? Ну, я ще людина, яка вже справді встигла заробити не один мільйон. Ви ж, ну і це є в загальному доступі, це є в мережах. Я з цим висловлюю згоден і скажу таку річ, що, ну, можна накаплювати і опыт, і знання, і в бізнес етики от такі от довірительні отношения там всю жизнь, а потерять это все можна там в один момент. Да, сделав какой-то неправильный шаг в один момент. Да, поэтому вот вот это больше ценится и в бизнесменах, и я чётко понимаю, что, ну, допустим, на вторую каденцию для себя в Верховной Раде у меня точно нету желания идти, потому что я считаю, что в бизнесе я бы мог сделать бы гораздо больше. И в том числе я считаю, как одно из самых больших своих достижений, и заплатить больше налогов. Хто вас запросив у політику? Друг Володимира Олександровича Зеленського, це Ткаченко Максим. Ми дружимо понад 20 років. От, він мій земляк з міста Луганська. І деякий час ми навіть співпрацювали по рекламному бізнесу. От. Тобто ви без вагань прийняли цю пропозицію? Було побажання щось в цій мертвій точці, щось зрушити. Зрушити, так. І, а так, як луганчанина. Так, а так ми ще і вдвох йшли у Верховну Раду з Луганська. Ми, я думаю, що вже є сила. Там ще і з Донецька йдуть ребята, хлопці та дівчата. І вже нас багато, нас не подолати. От. І завдяки йому, і тому що він мені повірив, а я йому повірив, а нам повірив Володимир Олександрович, я потрапив у Верховну Раду. Розчарувалися вже у великій політиці? Ну, чому я розчарувався? Тут в будь-якому випадку є для себе якісь пріоритети, цілі. Тобто у мене є мечта там построить завод. І я от більше то, що А це робочі місця, це зарплати. От то, що візуально осязаемо для себя, это то, что там можно увидеть, посмотреть, потрогать. Да, оно, ну, наверное, больше запоминается в памяти, больше ценится. Естественно, за законодавчая инициатива и те законопроекты, которые инициирую я и моя команда, вот, они 100% допоможут всем вимушено-примушеним особам, які проживають на контрольній участі та не контрольній участі України. Все ж таки душа болить за рідний край, так? І не випадково ви в комітеті, який займається цими питаннями. Я більш скажу, я стояв у істоках створення цього комітету. Тому, що... А він називається «З питань прав людини, деокупації, реінтеграції тимчасово окупованих територій у Донецькій та Луганській областях». Так, ми пропонували... І Автономної Республіки Крим. Так, ми пропонували окремий комітет по деокупації, але от була згода з іншими комітетами, що ми до Комітету прав людини доєднаємо таке велике, саме велике названня комітету у Верховній Раді. То, що стосується деокупації, реінтеграції і нацменшин. І все ж таки, попри те, що політика – це командна гра,
а ви є член фракції «Слуга народу». Наразі, що вже вдалося реалізувати з тих законодавчих ініціатив, які ви виношували, виношуєте і що плануєте зробити? Что касается законодательных инициатив, ну, на самом деле мы часто ездим на Луганщину, на Донеччину и спілкуємося с внутрішньо переміщеними особами и точно для себя понимаем, какие проблемы существуют для них, для комфортного пребывания здесь. И на базе вот этой информации, которую мы собираем, мы разрабатываем законодательные процессы и законопроекты. К примеру, постанова 815, если не ошибаюсь, вот была проблематика по перемещению между оккупированной территорией и контролируемой частью Украины. И ну, многие жаловались, в том числе там, и моя мама, что действительно проблема что-то привезти, что-то даже какую-то гостиницу с Украины привезти туда, в Луганск или в Донецк. Вот. И мы этим вопросом уже сразу в 2019 году, как только приступили к исполнению обязанностей народного депутата, вот, эти вопросы решать. Что касается закона и законодательности, я скажу честно, здесь немножко больше разочарован в плане процесса и длительности этого процесса, чтобы довести до конца полноценный какой-то законопроект, потому что ну, есть, правильно, может неправильно сказать, там много башен, да, но действительно есть достаточно большое количество стейкхолдеров, с которыми надо утрясти все нюансы, все поправки. Все поправки. Вот. И здесь процесс более медленно, но решается. Есть у нас тоже законопроекты, которые... Ну, вообще вся моя законодательная работа связана исключительно с решением вопросов внутрішньо переміщених особ. І, напевно, з цими проблемними питаннями пов'язана ваша одна сакраментальна фраза. Хорошо, пускай будет камера хранения. Я оставляю в камере хранения, и через день я возвращаюсь, иду в суд, опять в Луганск. Я с двумя детьми выхожу, да? Я подробно скажу, процедура будет по-другому. Вы с документным заявлением приходите в органы ДФС, получаете разрешение. А потом только вы с двумя детьми, и с сумкой, или с тележкой можете сюда проехать и провести эти запчасти, которые вы приобрели. Мне очень жаль, что вы, имея власть в данной ситуации, не могли лично мне помочь. Поверьте мне, мне тоже очень жаль. Я себе не могу помочь. Це говорить про те, що іноді і народні депутати у безвихідній ситуації не завжди можуть допомогти переселенцям. Смотрите, народний депутат это человек. Вот. И естественно, когда приезжаешь на Луганщину, и если в Києві статус народного депутата считается чем-то нормальным и неотличимым, вот, то в регионах это, ну, наверное, какой-то полубог, вот, который решит все проблемы, все вопросы. Но самое главное, если кто-то или принял решение идти в Верховную Раду, и он хочет оставить какой-то положительный след, и точно, чтобы его вспоминали хорошими словами, то необходимо себя считать обычным человеком и по себе мерить эти рубашки. Иначе мы страну не изменим. Поэтому я сказал честно, что я не пользуюсь никакими своими привилегиями, а стараюсь, не то что стараюсь, а исключительно действую в рамках закона. И законодательно вот эти проблемы, которые возникают у моих земляков, их необходимо долго разрабатывать законопроекты, решать их, выносить на голосование, общаться также со своими коллегами, чтобы они поддержали эти законопроекты, объяснять трудности и перемещения этих лиц, и жизни, проживания этих лиц на контролируемой части Украины. Ну, поэтому я правду ответил. Ваші батьки, вони там живуть безпосередньо, у цьому місті. От, яке їхнє бачення? В телефонному режимі, скайпом. Мама, ви сказали, приїздить до Києва.
Напевно ж, якісь думки свої теж висловлює, побажання, от знаючи реальну ситуацію і, зокрема, ментальність цих людей. Ну, і мої родителі, і мої знайомі остались там. І вам вже є звідки черпати інформацію? Так, да, і приятелі з ринку, і друзі. Хтось там залишився все-таки. Тому що не вийшло організувати і бытовую, і предпринимательскую роботу здесь. Тому, да, ми і пользуемся этим каналом получения информации, что, как происходит там, какое мнение, какие веяния. Вот, вплоть до того, что мы даже какие-то свои предложения вот, немножко пытаемся на каких-то своих знакомых, там, на 10-20 человек, в виде опроса провести, для того, чтобы получить этот фидбэк. Что происходит? Люди устали. Люди устали от неопределенности. Вот. И я думаю, что, наверное, если бы процесс пошел бы более в политическом векторе, более быстрее и, наверное, положительней, то процесс реинтеграции самого населения, самого самосознания, он бы точно не дал повода для какой-то даже задуматься, что будет какая-то проблема. Естественно, население будет поделено, мы 15, вот как было до войны, 30% было там явно пророссийских, 15% было явно проукраинских, а все остальные, как бы, ну, наверное, утрымывалось. Да, вот. Поэтому я думаю, что процесс реинтеграции именно в человеческом осознании, ну, он будет легче, чем в политическом. Ваші батьки, вони пишаються тим, що мають народного депутата України? Вони колись думали, і ви свого часу думали, що будете представляти найвищий законодавчий орган України? Ну, мама у мене така власна жінка, і я так вам скажу, що, мабуть, ще в школьні времена, от, як говориться, програмувала. Вот. И меня, и сестру. Сестра у меня сейчас работает в Святошинском суде судьей. И вот это вот программирование, оно, наверное, дало, что вот не надо останавливаться на каком-то факторе в своем или этапе в своем жизни, а надо идти вперед и ставить максимально для себя цели. Да. И на самом деле, там, если даже там достигнешь половину, то в любом случае... Це похвально. Да, это похвально. И... Вони мають можливість сьогодні стежити за вашою роботою? Лише з інтернету? Лише з Ютубу, так. Вони стежать, і кожне інтерв'ю, кожен мій виступ, вони мене передзвонять ввечері і кажуть, от ти там, ми пишаємося, ми молодець. Це приємно. Звісно, що для батьків це приємно, коли діти досягають певних висот. Кандидатську захистили, а над докторською будете працювати? Чи вже стомились від науки? Ще в 2008 году я так скажу, закінчив з отличием, з красним дипломом университет и также участвовал там в олимпиадах от университета именно в республиканских, всеукраинских. Вот. И думал, что кандидатская пойдет очень-очень быстро и легко. И за 3-4 года я ее смогу написать и защитить. Но тут вмешались уже, наверное, больше предпринимательское вот, веяние. Потому что необходимо уже было и в загранкомандировки ездить, и того времени полноценно уделять учебе уже не было возможности. Поэтому с очень большим усилием спустя 7 лет защитил и для себя четко дал зарок, что больше
если как бы, у моих детей будет желание, я не буду точно їм воспрепятствовать или... А лише допомагати, да, сприяти. Да, да. Но точно не буду заставлять, что... потому что это действительно тяжелый труд. Если и будет время, наверное, после 60. Так. А от у ваших дітей уже певні бажання проглядаються? Ким вони хочуть бути? Слушайте, який інтерес? Ну, окрім мереж, гаджетів, у мене це одна те, що сьогодні, те, чим сьогодні займаються всі діти і найбільше полюбляють. Да, вот это вот такі тестові общения з дітьми, вони, конечно, дають дуже велике удовольствие. Як зараз сучасна, ну, вже, наверное, назвати там молодіж, да, 12 років дочки, як вони думають і мне очень приятно, что с одной стороны, допустим, мнение, что высшее образование не надо, то есть, ну и, наверное, это мнение там, этого поколения, потому что все можно узнать через интернет. Вот, не надо так много уделять внимания учебе. Ну, допустим, желание сразу... И не треба в библиотеке сидеть? Да, нет необходимости. Ну, хотя это было одно из мест знакомств, встреч, свиданий. Студентські роки, да, це так. Да, поэтому это во времена без гаджетов. Вот. И, допустим, дочка какое-то кафе хочет открыть, там уже там, с подружкой у них какие-то планы. Вот. А у сына есть там четкое понимание, что мы будем, вот у него есть пример, что я с отцом вместе мы работали, и он тоже хочет попробовать вот, помогать мне в работе. В будущем, когда я закончу депутатские свои полномочия. А то... ваша дружина працює? Нет, не работает. Сейчас она выполняет роль мамы, потому что процесс обучения и та программа, которая сейчас есть в школах, ну, она не та, которая была там, в советские времена или в начале 90-х. Действительно, сейчас детей загружают и уроки учат до 6-7 вечера, а так как их двое, то еще и репетитор по английскому приезжает, помогает, поэтому здесь полностью весь быт, весь дом на ней, поэтому спасибо ей. Як часто родина має можливість збиратися разом? Ну, і де це, і як це, в яких умовах, які традиції ваші сімейні? Ну, які традиції, ну, воскресенье – це, безусловно… Батьківський день. Да, это такой семейный, родительский день, там, где мы с дочкой можем и с сыном можем поехать там кататься летом на велосипеде, когда есть погода, или там пойти там, в парк погулять вместе с семьей, вот, ну, где-то там на полянке и в футбол поиграть. Поэтому здесь в воскресенье четко, и многие знакомые мои знают, что и друзья, что я в воскресенье просто могу трубку не поднимать, это день для моей семьи. І моє традиційне запитання, яке я ставлю нашим гостям. Все-таки ваше майбутнє у великій політиці? Моя ціль все-таки максимально всі усилля віддати на реінтеграцію Донбасу, щоб Луганськ, Донецьк повернувся обратно. Вот, і провести іменно цю безпечну реінтеграцію в рамках законодавства України. Есть красные линии, это в плане изменения Конституции. А по всем остальным вопросам я в диалоге со всеми законодавцами. Мы находимся на КПВВ «Золотое». Как вы видите, происходит облагораживание территории. Надеюсь, все пройдет без срыва. Все знают, какая беда спідпала Луганщину. Внаслідок пожежі в липні 2020 року вигоріло 5 тисяч гектарів лісу, постраждала 71 особа, загинула біля 10, згоріло 125 будинків. За час гасіння пожежі було виявлено відсутність диспалива для виїзду пожежників, несправна техніка, відсутність координування та карт місцевих водойм. Розслідується вирубка лісів, що могло бути головним приводом виникнення підпалів та пожеж. Але керівництво правоохоронних органів Луганщини та ДСНС саботує слідство. В
те законопроекты, которые мы сейчас разрабатываем, что касается, допустим, и той же амнистии, то есть по-другому там более цивилизованно называем, как переходное правосудие, то есть мы это обсуждаем, и эти вопросы, что касается Минска, я хочу все-таки до конца каденции закрыть этот вопрос и вернуть эти территории, максимально приложить к этому усилия. Как на самом деле, к сожалению, мы видим четкое нежелание руководства РФ идти на поступки, идти на виконання тих умов, які були прописані у Мінську, тобто і вивід військ, і незаконних військових якісь там формувань. От здесь, конечно, гораздо все сложнее и точно от нас не зависит, но мы должны привлекать как можно больших партнеров, большее количество партнеров, которые нас поддерживают, спасибо им, вот, в этом вопросе. И вот цивилизованно вместе садиться за более или овальный, или круглый стол, вот, и договариваться, потому что, ну, за правдой всегда есть сила, а у нас есть правда. Рада України проголосувала за постанову 4262 про створення тимчасової слідчої комісії щодо пожеж на Луганщині. 256 голосів ми отримали за створення цієї комісії. Ми сподіваємося, що виновні будуть наказані в своїй халатності, так як герої нашей Украины – это пожарники, которые спасали дома и жизни наших громадян, достойны действительно почетных званий и медалей. Успехи вам! Спасибо. Хотели бы, чтобы Дякую. Ваше скликание и ваша работа особисто, она вышла окремою сторінкою в історію нашої України. Дякую, я вам дякую за сьогоднішню розмову. Нашим телеглядачам хочу нагадати, що в рамках сьогоднішнього проєкту ми спілкувалися з народним депутатом України, який представляє «Слугу народу» Русланом Горбенком. Всього найкращого, ну і, звісно, до наступної зустрічі. Ну і в нас є традиція залишати пам'ять про нашу зустріч. А це світлини. Тому прошу, давайте сфотографуємося. Дякую.